Вихованки районної дитячо-юнацької спортивної школи успішно виступили на чемпіонаті України з боксу серед жінок молоді. Діана Старкова здобула чемпіонський титул, а Влада Будолак виборола третє місце. Змагання відбувалися у лютому, але через щільний графік тренування в складі збірної країни спортсменки змогли поділитися своїми враженнями та емоціями лише зараз. Тренер дівчат Юрій Литвиненко розповів, що Діана – двократна чемпіонка країни, в найближчий час на неї чекають більш масштабні змагання. Старкова Діана стала вже у нас двократною чемпіонкою України, виконала норматив мастера спорту, є членом збірної України і на даний момент вона готується до чемпіонату Європи серед жінок, коли буде проходити в Болгарії. Боксом Діана займається 3 роки, але перед кожним змаганням хвилюється, як вперше. Я дуже сильно готувалася к ним, усилено тренувалася. Також я хотіла стати першим номером, я так і стала першим номером. Для мене це були дуже серйозні змагання, тому що я хотіла поїхати на Європу. Перед боєм було дуже страшно, але потім, коли я вийшла, я вже зрозуміла, що я повинна працювати, я повинна виграти. Чемпіонському титулу передували тривалі тренування та навіть невдачі на рингу. Спочатку це все було якось просто для себе, потім все пішло. Бачу, дівчинка дуже серйозно відноситься до своїм заняттям, до спорту, тому пішло. Систематичні тренування, спарринги. Поїхала на перший чемпіонат України в своїй житті, вона там проиграла, дальше мы идем в Кубок Украины, она становится финалисткой, второй Кубок Украины тоже финалисткой, потом становится чемпионкой Украины, второй раз чемпионкой Украины и становится у нас как бы она бесспорный лидер нашей сборной. Обидві дівчини прийшли у нібито на жіночий вид спорту за порадою рідні. У мене два брата тренувались, і вони мені сказали, щоб я прийшла на бокс. Ну, я первую тренировку потренировалась, мне понравилось. Ну, дальше продолжала тренироваться. Я занимаюсь 1,5 года. Ну, у меня тоже брат занимался младший, ну, даже младший и старший. Я решила тоже пойти, мне интересно было попробовать себя в новом виде спорта. Я до этого просто танцами занималась, я решила что-то новое попробовать. Юні спортсменки ставлять перед собою амбіційні цілі. За чемпіонка Європи. А дальше? После Європи у нас... В ноябре будет чемпионат мира. Я тоже хочу выиграть чемпионат мира. Мне это нравится, я хочу добиться в нем что-то. Стать чемпионкой мира, также Европы. Тренер наголошує, він радіє тому, що сільська молодь обирає здоровий спосіб життя. Я знаю одно, если хоть одного ребенка забрал с улицы, и он выступает на соревнованиях, ну я знаю, что это хорошо. Все остальное для меня не столь важно. Обидві дівчини потрапили до збірної України з боксу. І вже у квітні Діана візьме участь у чемпіонаті Європи. Участь Влади в цих змаганнях поки вирішується.